Буде такий загальноміське таке колядування і парад вертепів, тобто понад 30 колективів, це і освітянські і закладів культури від дитячого світу пройдуться головною вулицею з колядою до головної сцени нашого міста біля кінотеатру Шевченка, де, власне, після того будуть представляти свої костюмовані вертепи, колядувати і славити Ісуса разом з хмельничанами.